Добрий вечір. Це тема дня в студії Тарашевська. І сьогодні ми поговоримо про подальшу долю спорткомплексу «Зоря». У нас в студії начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради Олег Машкін і голова батьківського комітету секції плавання спорткомплексу «Зоря» Володимир Нать. Друзі, я вас вітаю. Приємно вас бачити в нашій студії. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 74 72. Позавчора під час візиту до Миколаєва президента Порошенка батьки та спортсмени влаштували пікет біля «Зорі» Машпроект, щоб звернути увагу керівництва країни на ситуацію, яка склалась навколо спорткомплексу «Зоря». Наші колеги зі служби новин спостерігали. Будь ласка. Біля матеріальних воріт заводу «Зоря-Машпроект» зібрались три громадські організації. Організували мітинг, на якому висунули свої вимоги до президента України Петра Порошенка. Діти у формі кольорів збірної України зі спортивними медалями. В руках плакати на підтримку спорту у Миколаєві та передачі спорткомплексу «Зоря» на баланс міста. Батьківський комітет і тренери звернулись до громадських організацій за підтримкою в проведенні мітингу. Вимога одна. Мы, родители, общественность города Николаева, вышли с инициативой к депутатам городского областного совета. Ми, батьки, громадськість міста Миколаєва, вийшли з ініціативою до депутатів міської і обласної ради з проханням прийняти у комунальну власність міста спорткомплекс «Зоря». Була зроблена величезна робота, і депутати міської ради згодні прийняти спорткомплекс «Зоря». Проте завод передає не весь спорткомплекс, а передає тільки будівлю, тобто один корпус, де розташовані секція плавання і таке інше. На цьому моменті виникло протиріччя між містом і заводом. Петро Порошенко зупинився біля пікетників. Володимир Нать їде до заводу разом з президентом. Дайте мені представника від вас. Зі мною я Люди стояли півтори години. Далі частина людей розійшлась, залишилось чекати на рішення спортсмени, їхні батьки та тренери. Біжи до нас. Володимир Валерійович, на мастера міжнародного класу да. Виконує. Дорогі президенти, молодці. Так, у нас є для вас одна приємна новина. Перша позиція. Ми переговорили з Картошкіним. Де у нас Картошкін? Це генеральний директор «Зорі». Маш проект. Переконали, хоча він і сам готовий був, щоб ми не лише басейн, але весь спортивний комплекс «Зорі» передали місто. Ура! Друга позиція. Ми прийняли ініціативу міського голови. І ви можете його подякувати, що він згодився прийняти весь комплекс «Зорі» цілком, разом. Бо в цьому була дискусія на баланс міста. Ура! Нагадаємо, у 2014 році керівництво «Зорі» Машпроекту вперше заявило про аварійний стан басейну. Діти займались плаванням тоді, коли всередині не тривали ремонтні роботи. Тепер басейн закритий для відвідувачів. Тече його чаша, а зі стелі у воду падає каміння. Керівництво заводу замовило експертизу, яка до кінця року має надати рекомендації стосовно обсягів ремонту. Батьки дітей, які займаються в секції плавання, протягом 4 років вели переговори з власником спорткомплексу про відновлення роботи секції та передачу закладу до комунальної власності міста. «Зоря-Машпроект» погоджувалось віддати тільки будівлю без спутньої інфраструктури, футбольних полів та тенісних кортів. На даний момент тренування плавців не поновилось. Друзі, будь ласка, судячи зі слів президента Порошенка, справа передачі спорткомплексу «Зоря» у комунальну власність міста практично вирішено, Олег Валерійович? Чи насправді це не так просто, як виглядає на перший погляд? На сьогодні мені відомо, що комунальна власність міста Миколаєва готує проєкт рішення про надання згоди про прийняття до комунальної власності міста Миколаєва спорткомплексу «Зоря» в цілому земельну ділянку з футбольними полями. І після цього
керівництво заводу зможе звернутися до державного підприємства «Укроборонпром», щоб їм дозволили перейти до комунальної власності міста. Втім, підприємство «Зарямошпроект» наполягає на тому, що передати у комунальну власність міста лише спорткомплекс «Заря», а земельні ділянки і футбольні поля залишити у власності підприємства, так? Так, спочатку велись переговори про тільки про сам басейн, а зараз ми були комісії як в міській раді, так і в обласній раді, і було прийнято рішення, що місто прийме, але прийме комплекс в цілому з земельною ділянкою і з футбольними полями. А чому ви наполягаєте на тому, щоб в цілому був прийнятий комплекс? Ну, це дасть змогу нам розвивати інші види спорту, не тільки плавання. Також це нам дасть змогу надавати платні послуги і якось заробляти гроші на утримання цього об'єкту. От у мене є лист, який був написаний Константином Володимировичем Картошкіним за його підписом 25 травня, що в 17-му році утримання спорткомплексу «Заря» обійшлось 8 мільйонів 650 тисяч гривень. Це за 17 рік. Звісно, я не можу розуміти, це тільки спорткомплекс і взагалі вся територія. Ну, на сьогоднішній день це більше 10 мільйонів міській раді і місту Миколаєва треба бути знаходити, щоб утримувати цей об'єкт і щоб він з пользою експлуатувався і могли тренуватись там без всяких перешкод наші діти, які займаються різними видами спорту. А скажіть, будь ласка, чи вистачить коштів на утримання спорткомплексу «Заря» разом з футбольними полями і земельною ділянкою? Адже у комунальну власність міста переходять не лише спорткомплекс «Заря», а ще й інші спортивні заклади. Так, дійсно, в цьому році ми очікуємо що долучиться до комунальної власності міста школа Олімпійського резерву з веслування на байдарках каної імені Миколи Гуцеленка. Також у нас є спортивне містечко, яке розташовано на проспекті Героїв України 4. Це все коштує грошей на утримання, і тому ми трошки стурбовані і переживаємо, щоб місту вистачило всіх коштів на утримання в гарному стані цих об'єктів. Ну, будемо сподіватися, що так станеться. Повертаємося до спорткомплексу «Заря». Про гроші на утримання всіх цих об'єктів ми поговоримо ще. А зараз, повертаючись до спорткомплексу «Заря», справа в тому, що тренерам заборонили здійснювати набір дітей у секцію плавання. У нас є коментар тренера з плавання В'ячеслава Мороза. Давайте послухаємо. Вчера я провел родительское собрание и как бы им объяснил, что руководство наше, именно Дворца спорта «Заря», до сих пор не проявляет никакой активности, чтобы нас собрать, тренеров, объяснить, какое расписание, где заниматься, что нам делать. Ну и мы решили с тренерами просто взять, как мы вчера выразились, власть в свои руки. То есть я собрал вчера родителям и объяснил, что мы раз нам ничего не объясняют, мы сами самостоятельно начинаем заниматься. То есть я им дал расписание, что мы с сентября месяца посещаем Дворец спорта «Заря», используя спортивные залы и площадки. А по субботе и воскресенье я буду с ними заниматься в бассейне «Водолей». Там есть определенное расписание, нам предоставили возможность. И также у нас бассейн у нас есть на ФОК, на МЭФ, там тоже есть возможность позаниматься. Ну вот и вот так вот я вчера это осуществил, этот набор, который будет длиться где-то недельки-две, будем подтягивать остальных детей, которые хотят заниматься даже при таких условиях. За неделю, за две до начала учебного сезона мы начинаем набирать детей новеньких, ну и заниматься начинаем спортсменами, которые готовятся к соревнованиям там, на области, на Украине. То есть у нас это по традиции, не спрашивая никого, мы обычно делаем. Но сейчас ситуация такая сложилась, на самом деле, если мы слышали конфликтное, что руководство нам запретило делать набор, запретило заниматься с детьми-спортсменами, потому что не работает бассейн. Ну, мы как мы отвечаем, а с 2014 года он не работает, что мы до этого делали? То есть это просто какие-то там непонятки, какие-то политика или что, я, конечно, не могу это точно сказать. Аргумент простой, бассейн не работает.
То есть наш аргумент того, что мы стараемся детей оставить в секции плавания, занимаемся с ними на суше, занимаемся с ними во всех бассейнах города Николаева, их это не интересует, ответа от них никакого не прозвучало. Ну а мы это решили инициировать с помощью, допустим, вот водолей, вот там прыжковая ванна, большая вода. Нам помогал там этот вопрос решить депутат городского совета Мандзюк Наталья. Допустим, в других бассейнах мы договаривались с администрацией, трудовые резервы, там бассейн, ну, по-старому называется. С администрацией приходили, договаривались, тренера приходили, общались, нам давали время, мы занимались. Все это как бы мы, естественно, своему руководству сообщали, но они никакое как бы нам не предлагали да, за, против. А вот буквально вот с этого учебного года запретили нам даже посещать водолей, посещать трудовые резервы, посещать ФОК нам. Не объясняй, вот нету объяснения. Спросите вы у них, почему нам нельзя ходить в другие бассейны и заниматься с детками? Почему нельзя заниматься в зале Дворца спорта «Заря»? Почему нельзя? Вопрос это у меня сам открытый. Я вчера это родителям, в принципе, говорил, что мы начнем заниматься, и может быть какие-то быть трения. Ну, как-то я думаю, это все как-то разрулится после всех событий, которые прошли. Це була думка тренера В'ячеслава Мороза. Будь ласка, чи можна вирішити цю ситуацію так, щоб і тренерський склад зберегти, і дати можливість дітям займатися плаванням? Володимир Валерійович, вам слово, будь ласка. Благодарю. А на сьогоднішній день нам вдалося зберегти в спорткомплексі «Заря» головне – це тренерський состав і дітей, які хочуть займатися плаванням, які хочуть взагалі займатися спортом. Ведь спортивный комплекс сам по себе – это только всего лишь навсего здание. Когда я сегодня шел на эфир, я ознакомился с некой статистикой Министерства молодежи и спорта. На 1991 год в Украине существовало 1500 детско-юношеских спортивных школ. А на 2017 год их уже стало ровно на 207 школ меньше. В каждой школе примерно в среднем занималось 350-400 учеников. То есть, если их стало на 207 меньше, то мы можем себе представить, какое количество детей сейчас не может заниматься спортом, не может посещать детско-юношеские спортивные школы. И еще очень важный момент. На сегодня около 4 миллионов детей в возрасте от 6 до 18 лет проживают в Украине. И только от 11 до 13% из этого количества ходят, посещают детско-юношеские спортивные школы. То есть о чем говорил тренер? Что нам не разрешают тренироваться сейчас. А почему же тогда разрешали тренироваться с 2014 года, когда фактически бассейн перестал постоянно функционировать? А чему сегодня забороняют здійснювати набір дітей? Вот в том-то есть и вопрос. В том-то весь и вопрос, что с 2014 года бассейн постоянно не функционирует, тренер сделал все, что от него зависит, чтобы сохранить спортсменов, чтобы сохранить коллектив и чтобы заниматься спортом. Он разработал, на мой взгляд, уникальную методику, которая позволяет подготавливать спринтеров, то есть тех спортсменов, которые являются быстрыми на коротких дистанциях. Как результат, при неработающем бассейне с 2014 года, в 2017 году осенью Богдан Супрун занимает третье место, 50 метров брасом. В 2018 году весной уже Олежка Алексей занимает четвертое место брасом, дистанция 50 метров в Каменском. И почему сейчас не разрешают осуществлять набор, ну, нам это непонятно. Ведь содержать на своем балансе детско-юношеские спортивные школы было запрещено еще с 2008 года. Это записано в статусе детско-юношеских спортивных школ, который утвержден Кабинетом министров. То есть предприятие «Заря» Машпроект не имеет права утримувати на своем балансе детско-юношеские спортивные школы? Совершенно верно. Так? С 2008 года. С 2008 года. Вот и я и хотел... все одно... Вот я бы и хотел как раз на этом остановиться, что, на мой взгляд, администрация завода и лично Константин Эдуардович Картошкин делали все, чтобы бассейн функционировал. Выделялись средства, проводились ремонты, но средств выделялось мало, в связи с объективной причиной. Ну, нет финансирования на заводе.
Мы в этой ситуации, как общественность, не можем помочь деньгами, потому что заводу запрещено принимать пожертвования. Противоречие. Мы начинаем говорить о спортсменах. То есть, вот мы спортсмены, мы хотим заниматься. А нам администрация говорит, так Одесской юношеской спортивной школы нет. Какие же вы спортсмены? Мы хотим развивать физкультуру и спорт непосредственно во дворце спорта «Заря». Дети выполнили спортивные разряды юношеские, мы хотим их присвоить. Открываем положение о единой спортивной классификации, в котором четко написано, что с 3 по 1 юношеские разряды присваиваются спортивными учреждениями. Видим, что на здании спорткомплекса написано «Палац спорту «Заря». Обращаемся к зам по спорту Возняку, и говорим, присвоите детям юношеские разряды. Не можем. Идем на прием к Константину Эдуардовичу Картошкину. Константин Эдуардович, присвойте. Он говорит, это табличка только, что там дворец спорта «Заря». На самом деле это структурное подразделение завода. Как может структурное подразделение завода присваивать юношеские разряды? Пусть свой статус изменит там управление по делам физической культуры и спорта города, а они тоже не имеют права по своему статусу присваивать юношеские разряды. Пусть свой статус изменит управление по делам молодежи и спорта области. То есть, получается, знаете, коллизия заключается в том, что никто законов не нарушает, а дети остаются за бортом. И ведь никому не известно, как проводились тренировки спортсменов. Никому не известно, что в любую погоду, в дождь, в мороз, слякоть, они собирались на остановке улица Южная, садились ко мне в микроавтобус, и мы ехали в Водолей тренироваться. После 6:45, во сколько начиналась тренировка, 6:45 начиналась тренировка, около 8 утра она заканчивалась. Опять в автобус, я завожу их на улице Космонавтов, и дальше они разбегаются по своим школам. Как, видя все это, мы могли остановиться перед тем, чтобы не начать работу над улучшениями? Мы понимаем, что легче нам не будет. Но в этом случае, когда спорткомплекс будет властностью МИСТа, мы сможем реально помочь как общественность. Мы сможем совместно работать в этом направлении. Олег Валерійович, будь ласка, якщо батьківський комітет готовий співпрацьовувати з вами, чи можна якось скоріше вирішувати цю справу? Ну, все залежить від депутатського корпусу, як швидко будуть прийняті всі ці рішення, як буде прийняти цей комплекс до комунальної власності міста. Потім ми будемо вивчати декілька варіантів, які будуть самими приємливими до цього. Це або прикріплення цих видів спорту. Я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Добрий вечір. Мене звуть Дмитрий. Я хочу спросити, який чекається бюджет на утримання всього цього комплексу в рік для громадян міста? Или он еще не отработан, не посчитан? И есть ли перспектива такие бассейны делать в Заводском районе, в Центральном районе? А так у нас два бассейна. Один в Корабельном районе, один в Ингульском районе. Есть ли перспектива о будущем, в будущем развиваться плаванию во всех районах города? И сколько в бюджеті грошей буде міста тратитися на цей комплекс? Спасибі вам за запитання. Будь ласка, Олег Валерійович, це до вас питання. Ну, це таке питання, на яке так точно не відповісиш. Я ж довів факти, які є на листа, що на 2017 рік на утримання спорткомплексу «Заря» було витрачено 8 мільйонів 650 тисяч. Це за 2017 рік. 2018 рік, звісно, це буде вища ціна, вища сума. Я думаю, це мільйонів 10-12. Що стосовно будівництва... А щоб зробити так, щоб в кожному районі було по басейну? Це важливо? Це б дуже було гарно. Ну, звісно. Але, на жаль, в комунальній власності міста на сьогоднішній день нема жодного басейну. І це велика проблема. І ці басейни, які, як і «Заря», як і трудові резерви вселяних, вони будували в 70-ті роки. Вони дуже енергозатратні, вони вже дуже устаріли. Зараз вже будуються басейни нові.
Ціна таких басейнів 25-літрових, ми от разом з Володимиром були, пам'ятаєте, приїжджав президент Федерації, да. І ми розмовляли, і вони наводили приклади, в яких містах збудовані басейни. Десь 53-60 мільйонів – це новий 25-літровий басейн з енергозберігаючими всіми установками. І це можна будувати, це можна робити, це треба робити. Плавання – це один із тих видів спорту, в яких працюють всі мишці. І це дуже корисно, як і для, це як для мешканців, які будуть просто приходити і оздоравлювати в цих басейнах. Тому, звісно, я згоден з людиною, яка позвонила до нас, що такі басейни мають бути в кожному районі міста. Мають бути, але їх немає. Їх поки що немає. І перспективи к тому, щоб вони були, поки що дуже далекі. Ну, десь приблизно так. А якщо навіть цей басейн у спорткомплексі «Заря», він вже дуже старий, чому така навколо нього, можна сказати, бійка? Ну, на мой взгляд, он имеет очень удачное расположение, это первое. Вот. И он поддерживается в достаточно работоспособном состоянии. Вот. И это покажет экспертиза, когда город будет его принимать. Они действительно смогут убедиться, что состояние довольно рабочее. Плюс ко всему, Константин Эдуардович Картошкин говорил, что в феврале 2018 года была проведена довольно серьезная экспертиза чаши бассейна. Вот, она дорогостоящая, в результате которой было даже выдано решение, что он может эксплуатироваться, но с ограничением доступа. То есть там был спущен на 30 сантиметров от верха была спущена вода, и было дано разрешение, значит, комиссии на эксплуатацию этого объекта. Потому что в любом случае руководство завода всегда очень следит за тем, чтобы объект был работоспособен и ни в коем случае не был в аварийной ситуации. Ну, втім, басейн був и залишається в аварийном стані. Он остается в аварийном стані, но туда доступа никого нет. И мы, как родители, никогда не настаивали на том, чтобы наши дети, я хочу это сделать на этом акцент, чтобы наши дети посещали бассейн аварийный. Никогда. Только после разрешения администрации на его посещение наші діти ходили в цей басейн. Тобто підприємство не може підтримувати басейн у належному стані, щоб він не був аварійному стані? Значить, щоб пройшла остання експертиза в феврале місяці, було прийнято рішення адміністрації завода, говорилося о двох путях розвитку подій. Значить, це говорив Паша Артур Іванович. Я перепрошую, на знову дзвінок, давайте послухаємо. Алло, ви в ефірі, добрий вечір. Алло. Здравствуйте. Добрий вечір. Вот я сейчас вас слушаю, и вопрос у вас совершенно не касается крыши, потолка. Там старые панели 70-го года ПКЖ, которых в городе вообще нету. И там аварийное состояние прежде с потолками. Там, когда делали бассейн, мы еще были молодыми, и делали фундаменты, никто их не вибрировал. Там ремонтировать нечего. Человек только вложил деньги, директор завода, а толку ж нет. Спасибі вам за ваше зауваження. Будь ласка, тобто не лише чаша басейну, а й, як зараз сказала наша глядачка, і дах теж не в порядку. Ну, на мой взгляд, будет экспертиза со стороны городских властей при приеме этого объекта. Там будут специалисты, которые смогут дать оценку. Ну, я думаю, что действительно будет створена какая-то группа або комісія департаменту житлово-комунального господарства, яка перед прийняттям до комунальної власності вивчить цей об'єкт, побачить, що там, які є недоліки, які є проблеми, і потім прийде до цих висновків, коли будемо приймати до комунальної власності міста, то певні виводи будуть зроблені. І будуть вже плануватися на наступний рік якісь закладуватись гроші, щоб це відремонтувати і модернізувати. І
Друзі, у нас залишається 2 хвилини, і мені б хотілося зробити підсумок нашого ефіру. Які кроки треба подолати, щоб спорткомплекс «Заря» працював і для людей, і для спортсменів, і для міста, взагалі, щоб він був дієпрацездатним? Будь ласка, вам першому слово, Олег Валерійович. Ну, я вже казав, треба пройти всю процедуру, це сесії, комісії, прийняти до комунальної власності міста, щоб на сьогоднішній день власник дозволив перейти до комунальної власності міста. Це перший крок? Це перший крок, так. Коли ми отримаємо комунальну власність міста цей спортивний комплекс, ми будемо вирішувати, як нам ліпше робити. Або приєднувати ці відділення до наших спортивних шкіл, або робити нову спортивну школу, яка буде базуватись в цьому комплексі. Також будемо залучати, щоб використовувались футбольні поля, щоб вони приносили якийсь дохід за ці гроші, щоб утримувався цей об'єкт. Тобто це не кут ця ситуація, а просто шлях довжиною в певні... Дійсно, це чудовий об'єкт з великою земельною ділянкою, він має наповну працювати, тренуватись там діти, і я думаю, ми над цим будемо працювати. Будь ласка, Володимир Валерійович. Я думаю, что основная работа еще предстоит. Предстоит обновить базу, предстоит купить новое оборудование. Мы со своей стороны, как общественность и как родительский комитет, всецело будем этому помогать и сотрудничать с управлением, с городским управлением физкультуры и спорта. И мы думаем, что будет создана детско-юношеская спортивная школа, либо она будет прикреплена с отделениями плавания, прыжки на батуте, художественная гимнастика и футбол. И спорткомплекс «Заря» станет центром развития детско-юношеского спорта Николаєві. Дуже хочеться на це сподіватися, адже зараз часу вже більше немає. У нас сьогодні в студії були начальник управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради Олег Машкін та голова батьківського комітету секції плавання спорткомплексу «Заря» Володимир Наць. І ми говорили про подальшу долю спорткомплексу «Заря». На все добре.